Милосердя. Вона обірвала молоде життя 36-річного Сергія. Ще один мужній захисник віддав своє життя заради нашого майбутнього. Він боровся за нас, за нашу свободу і незалежність. 2 вересня 2024 року після отримання поранення при виконанні військового обов'язку на Донецькому напрямку помер у військовому госпіталі міста Дніпра наш односельчанин, оператор відділення протитанкових ракетних комплексів 3-го взводу 32-ї бригади, солдат Збройних сил України Роман Сергій Михайлович. Народився Сергій 23 липня 1988 році в селі Лука Лохвицького району. В 1995 році пішов Сергійко до 1-го класу Лучанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Після закінчення школи в 2006 році навчався в Лохвицькому
технологічному технікумі Аграрної академії. Шановна громада, дорогі рідні Сережі, щоразу, коли на нашу Лохвичину чорним крилом ворона привітає страшна звістка про загибель наших хлопців, наших героїв, до останнього не хочеться вірити в ці жахливі реалії життя. Але, на жаль, на третьому році життя сьогодні в Лохвицькій громаді вже 52 раз оголошено днем жалоби. Наші хлопці, наші орли Роман Сергій Михайлович та Чебак Роман Миколайович загинули від рук фашистів, від рук русні, яка прийшла на нашу землю вбивати, знищувати, наражати свій дикий, скажений руський мір. Той руський мір, який 10 років назад приніс на нашу землю війну. Той руський мір, який 24 лютого 2022 року розділив наше життя на щасливе до і жахливе після. Наш Сергій сьогодні назавжди відлітає до небесного війська. Сережі назавжди 36. 52-е обірване молоде життя в нашій громаді. Не пробачте. Ніколи не пробачимо скаженим оркам, терористу Путіну та його путіністам. Всією громадою розділяємо біль непоправної втрати, низько вклоняємося та приносимо найщиріші співчуття згорюваній родині Сережі, його друзям, однокласникам, односельчанам, його бойовим побратимам. Війна забирає найкраще, та пам'ять про них буде вічно жити в широких пшеничних полях, у синьому небі, у бистрих водах ріки. Україна вистоїть, Україна переможе, Україна буде найкращою державою у світі. Герої не вмирають, вони і надалі будуть боронити нас з небес. Слава нашому мужньому захисникові, нашому землякові Сережі Михайловичу Роману. Слава Україні! Героям слава! Прийміть цей державний прапор України як символ, за який віддав своє життя ваш чоловік.